Всім привіт! Ми на розсаднику зелені янголи. У нас паде дощ, легкий, прекрасна погода для росту наших зелених янголят. Це, що ви бачите, це все свіжа посадка цієї весни. Саджанці висаджені з наших контейнерів П9. Погода не була ще дуже теплою, тому розвиток не йде так швидко, як хотілося б. Але влітку вже листяні кущі ось такі будуть готові до продажу. Це в контейнері 2 літри, тут є контейнер 5 літрів. Це були саджанці висаджені з контейнера 2 літри, пересадка в 5-літровий. На відео зараз дерени. Це весь склад листяних рослин. В контейнері 2, трошечки 5 літрів є. Барбариси, спіреї, стефанандри, дерени, магнолії, лавровишня, бірючина. Це такі основні культури, які тут ростуть. Трохи азалії, ось бачите, квітнуть. В такому розмірі саджанці ми ще не продаємо. Ми на розсаднику продаємо тільки добре вкорінені саджанці. Перед відправкою перевіряємо кореневу систему, тому що це є запорука гарного зростання рослин в вашому саду. Ви маєте, вибравши рослину з контейнера, отримати цілісний кореневий комик, який тримається завдяки своєму корінню. Ось маленькі гортензії. Фрайз мельба. Ось так вона виглядає зараз. Така невеличка. І вже, я думаю, через 2 місяці буде гарний кущик. Після перевірки коріння зможе відправитися до своїх нових господарів. Тут у нас якийсь покероплідник гарний теракотового відтінку. Шух. Дуже подобається мені цей покероплідник. Він такий гарний, оранжевий, теракотовий, на сонці просвічується дуже красиво. Ось така коротка екскурсія по нашому складу номер 3. Розсадник зелені янголи. Запрошуємо на наш сайт www.landschaft.info. Обирайте рослинки від виробника гарної якості за хорошими цінами.